Тарас Шевченко. Сьогодні у видатного поета і кобзаря день народження. Це насправді великий українець. Хоча, якщо говорити буквально, то не дуже великий. Його зріст складав всього-навсього 164,5 см. Тараса Шевченка зображають зазвичай як старого діда з обвислими вусами, в такому великому кожусі, в шапці. Хоча насправді він вдягався досить модно. В його щоденнику зберігся запис про те, що на макінтош, це такий плащ 19 століття, він витратив близько 100 рублів. Це дуже значна сума. В останній рік свого життя за свій кошт Тарас Шевченко видав буквар. За ним мали навчатися української мови діти та дорослі. У букварі містилися псалми, абетка, таблиця множення і так далі. Але цей буквар було вилучено з обігу російською владою, хоча він начебто і не протирічив жодним законам Російської імперії. А ще великий кобзар в час життя свого у Петербурзі дуже любив добряче погуляти, зокрема випити. Збереглися спогади його сучасників, що інколи його доводилося після дуже знатних гулянок буквально нести на руках додому. А улюбленим напоєм у нього був ром. А знаєте, в чому ще не можна розібратися без пляшки гарного алкоголю? В чернігівських курва дорогах. Оце за моєю спиною вулиця Київська. Веде від торгового центру Голівуд прямо в центр міста. Вона вся в ямах. Тут їздить дуже багато машин. Ми самі, поки доїхали до пам'ятника Тарасу Григоровичу, ледь не загубили на ній колеса. На цій вулиці один із найбільш жвавих трафіків в Чернігові. При цьому ремонт на Київській був взагалі невідомо коли.